І все. Ну, але ж ви не маєте права досипати, маємо, бо у вас земля тут арештована. Засипати землею. Це відео Суспільному надала вдова загиблого захисника Сергія Хорощака Галина Хорощак. Жінка каже, 7 лютого вона після роботи прийшла на могилу чоловіка, яка розташована у пантеоні героїв Миколинецького кладовища в Тернополі. Я підійшла до могили, помолилася, по дорозі побачила, якісь люди щось роблять, ну, це звичне явище на цвинтарі, хоча б не зачепило, бо, скільки я знаю, арешт накладено на, чи то на весь цвинтар, чи на окремі могили. Ми підійшли, спустилися нижче і виявилося, що дійсно роботи ведуться біля могили стадника. Ми звернулися за коментарем до родини стадників. Батько загиблого Віталія Стадника Олег каже, приходили туди, щоб впорядкувати могилу сина. З собою землю привезли, з собою от щебінь, от він є. Але і ще треба везти. Ну вони вважають, що тут арешт на цю ділянку і нема права нічого робити. Ну а ми ж тут і нічого не будували. Ми, якщо тут нічого не робити, то ці сусідні могили вони почнуть похилятися, тому що тут вода затікає. За словами юрисконсультантки комунального підприємства «Ритуальна служба» Роксолани Сендецької, оскільки земельна ділянка арештована, будь-які роботи там заборонені. У листопаді 23-го року було прийнято рішення міськрайонним судом міста Збариш, який наклало арешт на земельну ділянку, де захоронений Віталій Стадник. Тобто будь-яка діяльність в частині цієї земельної ділянки, вона, в принципі, заборонена. Нагадаю, рішення про арешт земельної ділянки прийняла суддя Збаразького районного суду Галина Щербата. Про це Суспільному розповів батько загиблого Віталія Стадника Олег. Чоловік каже, подали клопотання, бо не погоджується встановлювати передбачений проєктом пантеону героїв пам'ятник. 29 лютого має бути підготовче засідання у цій справі у Тернопільському міськрайонному суді. Лілія Лобур, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.